11 в Україні. Про події. На цю мить далі в ефірі ТВА. Я Тетяна Чудаківська. Добрий день. Росія замітає сліди. Озброєні бойовики повністю контролюють місце падіння Боїнга 777 і не пускають міжнародних експертів. Там працюють лише українські рятувальники, але усі знайдені тіла терористи вивозять у невідомому напрямку. Обмежений доступ експертів до місця катастрофи обговорили прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон та канцлер Німеччини Ангела Меркель. І, як завжди, лише висловили своє глибоке занепокоєння. Рятувальники знайшли 196 тіл загиблих у авіакатастрофі. Проте бойовики їх вивезли у невідомому напрямку, кажуть в РНБО. Достеменно відомо лише, що 38 тіл терористи доправили до Донецької обласної лікарні в приміщення судмедекспертизи, яке контролюють бойовики. Тіла викрадають, щоб знайти в них рештки ракети, якою збили малазійський Боїнг. Вони роблять все для того, щоб скрити всі можливі докази причетності російської ракети до збиття цього лайнера. Бортові самописці теж захопили терористи. Підтвердження цього оприлюднила СБУ. У переговорах на місці катастрофи командир терористичного батальйону «Восток» Олександр Ходаковський запитує, чи знайшли чорні ящики, бо Москва дуже цікавиться. Я к вам просьба, это как бы не моя просьба. Очень наших товарищей там с высока очень интересует судьба черных ящиков. Это имеется в виду по Москве. Там две единицы у Хмурова, начальника разведки стрелка. Значит, пожалуйста, во взаимодействии с МЧС, все, что будете находить, чтобы не попадало никуда в ничьи чужие руки. Только либо у вас, либо у стрелковских, у Хмурова, там не суть важно. Все, я понял. Пожалуйста, возьмите под контроль этот процесс и вот вместе с вот этим товарищем из МЧС, с Алексеем, постарайтесь все, что найдете, забирайте, пожалуйста, щоб ні постороннім это в руки не попало. Всім, хто там приїжджає, ОБСЄ і прочее. Хорошо? Понятно, хорошо. Сполучені Штати пообіцяли направити своїх фахівців із ФБР для розслідування катастрофи. Напередодні до України уже прилетіли експерти із Малайзії та Нідерландів. Працювати на місці падіння Боїнгу їм заважають 900 озброєних бойовиків. А так званий прем'єр-міністр самопроголошеної ДНР просить Росію взяти участь у розслідуванні. У зв'язку з необхідністю швидкого проведення необхідних слідчих дій та відсутності достатньої кількості фахівців просимо направити в Донецьку Народну Республіку експертів з розслідування авіаційних катастроф, експертів з військових озброєнь, фахівців-криміналістів, судово-медичних експертів та інших фахівців з розслідування авіакатастроф. Враховуючи військовий стан в Донецькій Народній Республіці, просимо розглянути наше звернення в найкоротші терміни. Проте навіть якщо терористи все вивезуть з місця трагедії, їм не вдасться сховати свою причетність до теракту, заявив президент Петро Порошенко. У руках СБУ вже є численні докази, які неможливо спростувати. Це супутникові знімки з місця пуску ракети, фото і відео зенітної установки. Прямі підтвердження того, що зброю завезли з Росії. Тетяна Наконечна, Христина Гавриш, Уляна Дорічкова, Павло Тихоненко, ТВАЙ. Дипломати з усього світу закликають Путіна негайно вплинути на бойовиків. Найбільш жорстку позицію щодо Росії зайняли представники країн, які у катастрофі Боїнгу втратили своїх співвітчизників. Зокрема, Нідерландів, Австралії та Великобританії. Вони наголошують, винних треба покарати, а Росія має виконувати свої обіцянки. Терористи мають допустити до місця трагедії слідчих і не знущатися над тілами загиблих. Про це заявив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Очільник голландського уряду вважає, у Путіна є останній шанс продемонструвати, що він прагне допомогти. Щойно я мав телефонну розмову з російським президентом. У зв'язку зі своїм впливом на повстанців він має взяти відповідальність за те, що відбувається, та продемонструвати Нідерландам та світу, що він робить те, що від нього очікують. Рішучість прем'єра Нідерландів поділяють у Великій Британії. Голова уряду Девід Кемерон у своєму матеріалі для тижневика Sunday Times підкреслив, багато європейських країн проводять недостатньо жорстку політику щодо Москви. Якщо слідство покаже, що Боїнг збили терористи, провина за дестабілізацію ситуації на Донбасі повністю ляже на Росію. Натомість очільник британського МЗС підкреслив, Росія має лічені години, щоб виконати зобов'язання перед світом. Уся міжнародна спільнота об'єдналася, і справа не у протистоянні Заходу та Росії. Ми вимагаємо належного доступу до місця падіння літака, гідного поводження з тілами жертв та збереження усіх доказів. Росія повинна вплинути на сепаратистів, і весь світ стежить, чи виконає вона свої зобов'язання у найближчі години.
Тим часом Австралія направила до Ради безпеки ООН проект резолюції щодо катастрофи Боїнгу. Документ можуть розглянути вже у понеділок. У проєкті рішення незаперечний факт – лайнер було збито, а також заклик притягнути до відповідальності всіх причетних до інциденту. Головне, кажуть дипломати, прозоре розслідування. Тоді ті, хто віддав наказ, завіз зброю, і той, хто натиснув на спусковий гачок, будуть покарані. Олексій Чепалов, ТВАЙ. Сліпа віра. Російській пропаганді таки вдалося створити альтернативну реальність для своїх громадян. Попри очевидні факти, тамтешні ЗМІ продовжують годувати свою аудиторію брехнею. Мовляв, у авіатрагедії Боїнга 777 винні українці. Побутують і більш екзотичні версії на кшталт «літак збили американці». Рупором Кремля викривити суспільну думку вдалося. Зокрема, дезінформацію за чисту монету прийняли москвичі. На камеру вони діляться своїми здогадками, що насправді трапилось 17 липня. Наш президент летів на самоліті, який от був похож на этот Боїнг. Порошенко лично заінтересован в такій провокації. Я думаю, что это сами, наверное, какая-то провокация со стороны украинских властей, что им очень удобно сейчас обвинить нас, я думаю, так. Мне кажется, это их власти. Может быть, даже и хотели. Там же была информация, что Путин пролетал, а не с точкой, с прикосновением было там 20-30 минут. Может быть, хотели его сбить. Да, мы Америка тоже приложили. Конечно, естественно. А там были, по-моему, 25 американцев. Ну, я просто считаю, что американцы настолько жестокий народ, что они даже готовы пожертвовать своими людьми. Поэтому, мне кажется, их это не остановило, то, что на борту самолета были жители Америки. Після розпаду Радянського Союзу більшість колишніх республік лишилися у зоні впливу російських мас-медіа. Навіть жителі прибалтійських країн, які вже є членами ЄС, мають змогу дивитися деякі прокремлівські канали. Попит на інформацію з Москви є, адже у Прибалтиці живе багато вихідців з Росії. Чи діє московська пропаганда на жителів Об'єднаної Європи? І що думають про причини катастрофи Боїнга прості литовці? Про це ми запитаємо у нашого литовського кореспондента Віктора Чернишука. Вікторе. Вітаю, Тетяна. В інформаційному просторі країн Балтії дійсно, та й взагалі країни Євросоюзу, помітили посилення впливу російської пропаганди, якщо брати ще ширше методів м'якої сили. Все це впливає дуже на пересічних громадян. Ну, ось сьогодні, наприклад, в чому ще раз переконалася Латвія, на теренах якої в Юрмалі відбувається фестиваль «Нова хвиля». Фактично він перетворився на парад пропутінських діячів і не лише в галузі шоу-бізнесу, але й політичної еліти, яка використала музичну подію для своїх цілей, відкрито закликаючи до підтримки тероризму і війни проти України і Заходу. І все це транслювалося на всю Латвію, Росію і велику частину Європи. Міністр закордонних справ Латвії Рінкевич сьогодні вже заявив, що має намір заборонити особам, які підтримують режим Путіна, є фактичними спонсорами терористів на Донбасі, відвідувати Латвію. Декілька днів тому президент Литви Даля Грібаускайте звернулася до країни з приводу нової фази інформаційної війни, яку почав Кремль. Вона визнала, що як Україна, так і країни Балтії, в цілому Європейський Союз, програє цю війну і повідомила про засоби, які б мали протистояти цій пропаганді. До речі, в країнах Євросоюзу Москва використовує не лише власні телеканали, але й місцеві ресурси, фінансуючи російськомовні видання, телебачення і радіостанції. Нагадаю, що на ці цілі Москва витрачає щодня 5 мільйонів євро. Найпотужніша з радіостанції «Радіо Свобода» має річний бюджет менше, ніж 20 мільйонів. Це на рік. Власне, тему інформаційного захисту в масштабах всієї Європи позавчора за ініціативою литовського євродепутата П'ятерса Аустрявічуса обговорювали в Європейському парламенті і продовжують обговорювати досі. Він навів страшні факти. Вплив пропаганди з боку Росії практично діє на руйнацію єдності суспільства в кожній з країн. А початок цьому експерименту було покладено, як сказав він, впрямую на Донбасі. Вже з'явилися групи прихильників політики Путіна, а їх частка в Європарламенті є відображенням настрою в цих суспільствах. Зараз чверть
членів Європейського парламенту є відвертими союзниками Путіна. Їх обрали громадяни, яким є близькі їхні позиції. Це результат інформаційної війни Росії, безумовно. Якщо уважно подивитися на тенденцію, то за останні два роки Росії вдалося сформувати потужну і всеохоплюючу систему пропаганди, до якої належить не тільки Перший канал або Russia Today, але й німецька компанія Rappi, News, медіаресурси в Британії, Латвії, Естонії, Україні, Польщі, Австрії, Греції, в нас у Литві, в Нідерландах. Популярність переглядів сюжетів Russia Today, хочу підкреслити це особливо, в YouTube в Британії поступається лише переглядом сюжетів BBC. Відповідь з боку України, країн Європейського Союзу, є надзвичайно слабкою. З'явилася ідея створити зусиллями трьох країн Балтії російськомовний телеканал, який мав замінити нішу забороненого сьогодні ОРТ. Дехто твердить, що цього вже недостатньо. Хоча б тому, що Росія знову випередила і відкрила щойно в липні місяці найпотужніший транслятор на теренах Фінляндії. Вже кажуть про необхідність створення міжнародного медіахолдингу, який би охоплював всі країни Балтійсько-Чорноморської вісі. Тетяна. Дякую, Вікторе. На прямому зв'язку з Вільнюсу був наш кореспондент Віктор Чернишук. Сили антитерористичної операції щодня звужують кільце зони АТО. За минулу ніч вони закріпилися на нових позиціях. Наші військовослужбовці відбивають усе нові нові атаки терористів на аеропорту в Луганську та Донецьку. Керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук повідомив, бойовики двічі обстріляли з мінометів Литовища. Також застосували установки «Град». Бойовики атакували і позиції сил АТО поблизу населених пунктів Шишково, Олександрівська, Авдіївки, Червонопартизанська та Маринівки. Силовики відкрили вогонь у відповідь. Даних щодо втрат з обох боків поки немає. За інформацією Тимчука, дісталося і прикордонним районам. Минулої ночі їх двічі обстріляли бойовики з території Росії. В обох випадках вогонь вівся з мінометів. І ніч у Донецьку пройшла неспокійно. Постріли лунали з боку аеропорту. Про це повідомляє міськрада. Залпи було чутно із об'їзної дороги. Наразі ж у місті затища. Вогонь припинився близько 9-ї ранку. У міськраді також зазначили, системи життєзабезпечення та комунальні підприємства працюють без збоїв. Громадський транспорт рухається за графіком, а в магазинах міста є усі основні товари. У Луганську поновилися бої в районі аеропорту, заблоковані терористами українські військові. 15 з них тяжко поранені, четверо загинули. Про це повідомляє агентство «Уніан», посилаючись на джерела, що знаходяться безпосередньо у заблокованій військовій частині у Луганському аеропорту. Бійці бідкаються самі з атаками терористів, не впораються, просять допомоги. Кажуть, наша авіація не працює, артилерія теж. Бойовики пошкодили багато нашої техніки. Механік збитого літака Ан-26 живий. Його сховали від бойовиків небайдужі люди, а потім переправили на безпечну територію, повідомляє Міноборони. 14 липня бойовики збили наш військовий літак на Луганщині на висоті 6,5 кілометрів. На борту перебувало 8 членів екіпажу, двоє льотчиків загинули, 5 вдалося врятувати, одного, за інформацією силовиків, узяли у полон. В офіційних заявах ми казали, що він захоплений в полон. І це допомогло терористів заспокоїти, і його вже не шукали. Таким чином нам вдалося врятувати ще одну людину, члена екіпажу нашого українського літака. Майже 400 осіб наразі залишаються у полоні терористів. Про це повідомив речник інформаційного центру Ради нацбезпеки та оборони Андрій Лисенко. Серед полонених троє журналісти, шестеро політиків, суддя та адвокат. Решта бранців – мирні жителі. Загалом за час конфлікту бойовики полонили 842 особи. З них трохи більше половини вдалося звільнити. За даними РНБО, озброєні бойовики все більше тероризують місцеве населення. За наявною інформацією, у полоні терористів залишається 396 осіб, доля яких поки що невідома. У Луганську бойовики намагаються насильно залучити мешканців до боротьби з силами антитерористичної операції. Озброєні групи бойовиків по 5-7 осіб
використовуючи списки жителів області для референдуму, вриваються у приватні помешкання та змушують громадян вступати в їхні банди. Крім цього, у Сєвєродонецьку Луганської області терористи змушують мешканців звільняти квартири багатоповерхівок для облаштування в них вогневих позицій. Також бойовики активно використовують для розвідки автомобілі, за кермом яких перебувають жінки. А от як зберегти своє життя у полоні та під час бойових дій, знають військові експерти і навчать цьому у школі виживання. На першому занятті з військової та медичної підготовки побували наші кореспонденти і готові поділитись досвідом з вами. Досвідчені спецпризначенці кажуть, у військовий час базової підготовки потребує і цивільне населення. Знання, що зможуть врятувати життя мирних жителів, викладатимуть у школі виживання в екстремальних умовах. Передусім, мешканцям небезпечних регіонів тренери радять мати напоготові наплічник із речами першої необхідності, аби за потреби ви могли залишити помешкання за лічені хвилини. Саме головне – це та їжа, яку ви можете зберігати довго та яка не вимагає додаткового приготування. Вода на декілька днів – це документи, які встановлюють вашу особистість, готівка, тому що вам вона може знадобитись, додатковий одяг, аптечка, засоби, за допомогою яких можете вижити в лісі, коремат, спальник, плащ, палатка. Рекомендуємо кожній немайдужій українській родині тримати постійно тривожну валізу, і ми щиро надіємося, що вона вам не знадобиться. На практичних заняттях демонструватимуть, як діяти в епіцентрі конфлікту. На тренуваннях у спортзалах навчатимуть самозахисту без зброї, а на полігонах – відстрілюватись набоями та надавати першу медичну допомогу. Що робити людині, коли вона опинилася у полоні ситуації, з обох боків стріляють? Ази бойової психології – це перший модуль. Далі буде медицина, перші кроки при пораненнях, перші кроки при вогнепальних пораненнях. Третій модуль буде наших курсів – це володіння зброєю, вогнепальною зброєю та холодною зброєю, а також методи протидії їй. До кожної групи тренери прийматимуть до 18 осіб. На вибір пропонуватимуть скорочений тижневий курс або повний двотижневий. Теоретичні лекції з бойової та психологічної підготовки будуть безкоштовними. Та на практичні навчання доведеться скидатися. Лише на одне заняття на полігоні йде щонайменше 600 набоїв. Координатори прийматимуть і добровільні внески на підтримку українських збройних сил. У Києві школа виживання відкриється 28 липня. Далі навчання планують проводити у Харкові. Олена Опанасенко, Олексій Ідрісов, ТВАЙ. Рівні на дорозі. Мотоциклісти спільно з працівниками автоінспекції закликали автомобілістів поділитися дорогою. Для цього власники залізних коней влаштували у Києві мотопарад, щоб показати водіям, як можна разом їздити безпечно і правильно. У Державтоінспекції пояснюють, подібні заходи допоможуть зменшити аварійність і зберегти людське життя. Наталія Москаленко показує, як правильно триматися на двоколісному і балансувати, щоб не впасти на дорозі. Хоча ще 4 роки тому сама боялася сісти за кермо мотоцикла. Наталія вважає, підвищувати безпеку на дорозі потрібно, починаючи з себе. Нужно в першу чергу слідити за собою, повищати своє мастерство і свою культуру вождення. Тобто, перш ніж требувати від інших учасників дорожнього рухання правильного поведення, потрібно в першу чергу від себе требовать правильного поведения, соблюдать скоростной режим, делать правильное перестроение, показывать маневры. Саме через нехтування правил дорожнього руху, скаржиться Наталя, і трапляються аварії за участю мотоциклістів та водіїв. Державтоінспекція наводить цифри. Тільки за ці півроку у ДТП загинуло близько 200 осіб. Травмувалося майже 2000. Це цифри досить серйозні, але треба звернути увагу, що, на жаль, у нас багато сьогодні є учасників дорожнього руху на двохколісних транспортних засобах малої потужності. Так, як ми знаємо, ці мокіки, мопеди, мотороллери. Якраз для таких власників мопедів, а це переважно молоді українці до 18 років, працівники ДАІ спільно з мотоциклістами показали, як надавати невідкладну допомогу на дорозі до прибуття швидкої. Такі заходи, вважають в Асоціації мотоциклістів, навчать власників залізних дотримуватися виписаних правил поведінки за кермом. Здається, що таке мотоцикл? Сів, відкнув передачу і поїхав далі. Є небезпека на дорозі, коли є там якісь постраждалий, то в першу чергу приміняється медицинський термін «не навреди».
Якщо ви вже стали свідками аварії, медики рекомендують одразу ж викликати швидку, щоб не зашкодити постраждалим. Якщо бачите, що людина непритомна, намагайтеся з нею розмовляти до прибуття лікарів. У разі втрати свідомості необхідно робити масаж серця і щонайменше 30 разів. Чому саме такий алгоритм виходить? Тому що за 30 прокачувань ми якраз проганяємо кров, яка у нас була у легенях, ми її проганяємо через весь головний мозок. І таким чином ми збагачуємо кров кислородом. Фахівці зі служби порятунку кажуть, навчать кожного і зовсім безкоштовно. Головне бажання водіїв – знати, що робити на дорозі в критичній ситуації. Сергій Арема, Павло Тихоненко, ТВ Гай. Всеукраїнський чемпіонат з тріатлону на олімпійській дистанції пройшов у Житомирі. До Полісся з'їхались кращі спортсмени з 10 областей України. Навіть донеччани, попри складну ситуацію у регіоні, знайшли можливість виступити на змаганнях. Як тривала боротьба за першість – далі у сюжеті наших регіональних кореспондентів. На змагання до Житомира приїхати не вдалося луганським тріатлоністам. Виною усьому – воєнні дії, що на тепер тривають у регіоні. За першість боролись кращі спортсмени з 10 областей України. Сьогодні вийдуть на старт 55 спортсменів. Є у нас, приймають участь з Донецької області, їм дуже складно було виїхати. К сожалению, не приїхали спортсмени з Луганської області. Вони просто не мали можливості виїхати з цієї області. Але, несмотря на таку складну обстановку в країні, ми все-таки ці змагання проводимо. У нас там напряжена ситуація, приходиться їхати в інші області, ну і там тренуватися. От я був в Бердянську, там проводив підготовку до чемпіонату. А наші, ну, спортсмени, ну, пытаются тренироваться в Донецке. Но это опять носит свои коррективы, это достаточно тяжело. Так как, ну, трудно подготовиться к вело, к беговым этапам. Змагання тривали два дні. У перший день учасники чемпіонату мали подолати три дистанції. Заплив на 1,5 кілометри, їзда на велосипеді на 40 кілометрів і біг на 10. У меня немножко хромает один из видов, это плавание, к сожалению, моему большому. Я буду сегодня стараться именно, ну, постараюсь выплыть с лидерами, хотя это нелегко. Ані таки вдалося потрапити у трійку лідерів. Вона посіла друге місце. Попри зливу і слизьку дорогу, тріатлоністи впоралися із завданням. Перші змагань серед жінок здобула Юлія Єністратова, яка представляла Житомир. У категорії «Молодь» переможцями стали також житомиряни Олександра Степаненко та Сергій Кохан. А перше місце серед чоловіків виборов спортсмен із Запоріжжя Сергій Курочкін. Оксана Трокоз, Володимир Жабровець. Спеціально для ТВАЙ. А в Одесі завершився 5-й міжнародний кінофестиваль. Трагічні події останніх днів змінили звичну церемонію, обійшлися без урочистих прийомів. Замість традиційних розваг та веселощів вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих від рук терористів, українців та пасажирів Боїнгу. Але без скандалу не обійшлося. На закриття труну місцеві активісти принесли. Чоловік у ній символізує гарматне м'ясо, на яке перетворять українських бійців у боротьбі з терористами. Одесити закликали керівництво АТО до більш розважливих дій. Втім, донести труну до червоної доріжки активістам не вдалося. Акцію зупинила міліція, демонстрантів затримали за порушення громадського порядку. А гран-прі глядачі фестивалю присудили чорній комедії режисеру з Ізраїлю Талії Леві «Мотивації нуль». Почесну нагороду за внесок у розвиток кіномистецтва отримала українська режисерка Кіра Муратова. А кращим українським повнометражним фільмом визнали «Присмерк» Валентина Васяновича. Стрічка документальна, розповідає про нелегке життя літньої жінки та її сліпого сина у глухому вимираючому селі. Героїня Марія розуміє, що про сина ніхто не подбає і тримається за життя з останніх сил. Наразі це все, що ми хотіли вам розповісти. Більше інформації о 18-й. Не прощаюсь.